Усе Божє вчення глибоке і велике. Згодно з Божим вченням, християнин не може досягнути збавлення, коли не живе у гэтым свеце годно і праведно. Тому вам варто добре себе поводити дома, а ті, хто працює, повинні імкнутися бути світливими до всіх ваших колег на працовному місці. Жити справедливо і добродійно – це не те, чим займаються дурні. Ми притримлюємося всіх вчень Бога, і це вчення Бога Елохіма. Тому ми повинні діяти тільки у відповідності з вченням, яке дає нам Бог Елохім. Давайте поглядимо на вчення з Євангелія від Матвея, розділ 5, вірш 20. Бо кажу вам, коли праведність ваша не переважить праведності книжників і фарисеїв, що буде? Дик не увійдете ви у Царство Небесне. Гэтыя словы гэта таксама заповеди, дадзеныя Богом. Хіба ж гэтыя словы мы не павінны абавязкова прымяніць на практыцы? Давайте паглядзім яшчэ адзін верш з 6 роздела першага паслання да Тимофея. У 3 верші 6 роздела написано: «Хто навчає інакш і не слідує здоровим словам Господа нашого Ісуса Христа і вченню про побожність». Іншими словами, коли хтось не імкнеться приміняти Боже вчення на практиці і не притримлюється його, той, як яни, гардзе і неумека захопився, чим яни захопилися, випередництвом і словоблуддзем, от чого походять зайздрасть, розлад, намови, хитре недовірство, пустые спречки поміж людьми. Який розум, попсованого розуму, що занедбали істину, які думають, бицам побожність служить прибитку. Тримайся далей від таких. Для тих, хто не згодний з Божим Словом і не прикладає намагання, як практикувати Боже Слово, віра ніколи не може узростати. Як кажуть, віра без справ мертвая. Ті, хто імкнеться увособити у життя навіть самую дробязь, можуть бачити, як їх віра щодня запалюється. Коли хтось каже, не глядячи на тое, що Божє Слово каже про гэта, я буду жити поводле своїх жадань і упартості, то в чим сенс вірити у Бога? Після того, як ми почнемо шукати і розуміти Бога, ми повинні прийняти, що всі Божі вчення повинні лічитися пріоритетами і вживати їх на практиці раней за все остатнє у гэтым світі. Таким чином, тільки коли увесь світ доведається, сапраўды гэта люди, які живуть старанно і прикладають намагання у своїм житті віри у відповідності з вченням, даденим Богом, тільки тоді справдиться пророцтво про тое, що яны будуть хвалитися і шануватися серед людей світу. Прошу вас пражити остатнє життя видатно як узорний християнин, який приносить радость Отцу і Матці, виконуючи роль світла і солі і вносячи свій уклад у розповсюдження Євангелія. І я хотів би завершити проповідь. Великий дякую.